Я люблю Україну. Я люблю Україну за те, що вона красива, вона різноманітна і що в ній дуже багато добрих людей. У ній дуже багато цвітів, дуже багато народних пісень, дуже багато письменників. Класні символи, мені подобаються квіти, природа гарна. Що вона нас любить. Кормить, ростить. Я люблю Україну за те, що я в ній виросла, за те, що вона квітуча. Ну, що там багато красивого, що можна, що Київ такий великий, а Росія її захватила, якщо Росія і так велика. Мені подобається Україна, тому що тут дуже, по-перше, дуже багато пейзажів, по-друге, дуже красиві міста, по-третє, просто подобається. Я Україна, наша сім'я. В нас в Україні все готують вкусно і живо. Я люблю Україну, тому що тут живуть близькі і рідні. Вона гарна, у неї дуже гарні страви і вона дуже красива. У нас вона найкраща, наша країна. Мені подобається її міста, вони дуже самі красиві та звичаї дуже подобаються. Та мені не хочеться, щоб я, наприклад, жив в іншій країні, мені подобається більше всього тут. Перший починав все Путін. Ми жили мирно, але він устроїв всю війну. Війна – це страх, всі бояться, кидають бомби. Росіяни пішли на нашу землю Україну, вбивають мирних людей, уніштожають їх. Люди вмирають і сирени. Там, де люди вмирають, дітки. Будинки рушаться. На дітей падають бомби. Те, що Путін, він почав вторження в Україну. Вторгнення. Із-за того, що йому дуже хочеться завоювати Україну. Але для Путіна вот Україна. Він ніколи її не получить. Він говорить, що наразі це відстрілюють тільки по воєнних містах, тільки помирають тільки всілякі там нацисти, яких нема. А тим часом в Україні школи, дитсадки, все остальне, це по його розуму воєнні об'єкти. Насправді вбивають мирних жителів, багато добрих людей, багато таких людей, які дуже розумні і в яких дуже добрі таланти. Все, нема. Во время обстрела Маріуполя скорі доставили в больницю. Врачи пытались сделать все возможное, чтобы спасти жизнь.
будет помогать нашим героям, нашим войскам. Якби була така можливість, я б йому сказав, що нуль йому з палички, без палички, а не Україну. Перестань воювати, вдумайся, що ти накоїв. І за тебе гинуть діти, які не прожили стільки, як ти. Даже половину твого життя не прожили. Та вони помирають із-за тебе. Дуже багато таких людей помирають. Із-за твого тупого рішення. Перестань це робити.